9 нетверезих водіїв зупинили патрульні минулими вихідними на Тернопільщині. А цього року в області через кермувальників у стані алкогольного сп'яніння трапилося 127 аварій. Більше розкаже керівник патрульної поліції Тернопільщини Богдан Шевчук. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову за мить, поки переглянемо огляд найбільш резонансних ДТП, які трапилися цього місяця на Тернопільщині. 6 серпня близько 22 години на вулиці Замковій водійка автомобіля Nissan, не впоравшись з керуванням, здійснила наїзд на турнікетне огородження. Винуватиця аварії була добряче на підпитку, повідомили у патрульній поліції Тернопільщини. При присутності всіх громадян відчуєте, що людина виражається нецензурною лексикою, і це розуміє, що це є відмова. Правильно я розумію? Ви відмовилися, пані Наталі? Пропонуємо пройти огляд на стан сп'яніння в медичному закладі. Пані Наталі, давайте, що ви не світилися на всі камери, дивіться, вас скільки знімає. Я вам пройду, пропоную пройти огляд на стан сп'яніння тут, на місці, з допомогою алкотестера Драгер. 6 серпня близько 18.00 біля Тернопільського аеропорту сталася смертельна аварія. 70-річний водій «Фольксвагену» не впорався з керуванням, внаслідок чого вилетів до кювету і загинув. 3 серпня близько 15-ї години трапилося ДТП за участю 5 автомобілів на вулиці Миколаївській у Тернополі. Прибувши на місце події, патрульні встановили, що зіткнулося 5 автомобілів, карета швидкої і ще 4 легківки. В аварії ніхто не постраждав. Їхав автомобіль «Мерседес 312D», а саме швидка, на проблискових маячках синього кольору. Перетнула саме перехрестя безпосередньо на червоний колір. Автомобіль, який приїжджав з прилеглої території, тобто з вулиці Миколаївська Бічна, не надав перевагу в русі даному автомобілю, в результаті чого здійснилось зіткнення. В результаті зіткнення цих двох автомобілів автомобіль «Мерседес», тобто швидкої, вилетів на зустрічну смугу, де стояли три інші автомобілі перед світлофором, коли горів червоний сигнал світлофора. В результаті чого здійснив зіткнення ще із трьома автомобілями. Складено адмінматеріали, два протоколи за статтею 124 на водія «Фіат Скуду», тобто який виїжджав з прилеглої території і не надав перевагу в русі швидкі. Стаття 124, тобто ДТП, пошкодження майна. Та інший протокол на водія швидкої, тобто він не врахував дорожньої обстановки та проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофора. 1 серпня у Чорткові внаслідок ДТП загинула 8-річна дівчинка і травмувалася її матір. Водій Mitsubishi Canter на вулиці Шевченка виїхав на тротуар, де проходили мама з донькою, і наїхав на них. Дитина померла до приїзду швидкої. Матір загиблої дитини після ДТП доставили до Чортківської районної лікарні. Зі слів самого водія, в певний момент він втратив свідомість і, з'їхавши з дороги, виїхав на тротуар, де проходила жінка з малолітньою дитиною. Внаслідок зіткнення дитина загинула на місці події, а жінка з численними травмами доправлена до районної лікарні. На сьогоднішній момент слідчі встановили, що водій, який скоїв ДТП і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за подібний злочин. Ще у 2008 році він скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинув також місцевий житель. Я нагадаю, у нашій студії керівник патрульної поліції Тернопільщини Богдан Шевчук. І за сюжету, який ми щойно переглянули, ми дізналися про деякі резонансні ДТП, які трапилися цього місяця на Тернопільщині. Хочемо, щоб ви розказали більше, які ДТП трапилися у серпні, також їхня кількість, скільки людей загинуло. Взагалі, по статистиці, на даний момент в нас тенденція йде з паду ДТП порівняно з минулим роком. На даний момент у нас на 8% в області цілком ДТП без потерпілих. На 37% в нас зниження йде по ДТП з постраждалими, також із загинутими в нас на 15%. Травмовано осіб в нас на 46% менше з порівняним минулим роком. На даний момент поліцейські патрульної поліції, також і головного управління, проводять спільні заходи для відпрацювання. Також є місця концентрації ДТП, як і в місті, так і в області в цілому. Збільшується також
екіпажі патрульної поліції, груп швидкого реагування Головного управління національної поліції для зниження дорожньо-транспортних пригод. Тобто всі заходи, які можливі. На даний момент в нас по місту є декілька таких з липень-серпень місяць ДТП, які під час яких постраждали особи і в подальшому які померли. От, це в нас мотоцикліст, який був по проспекту Бандери, їхав з великою швидкістю, його не пропустив водій, який повертав ліворуч. Таким чином, через деякий час водій загинув в лікарні. Також по Злуки проспекту водій збив пішохода. Це було буквально 7 серпня. Тобто вчора вночі його збила невідома іномарка, за яку очевидець повідомив. На даний момент проводяться оперативні заходи для встановлення водія, який зник з місця ДТП. Потерпіла особа на даний момент перебуває в лікарні з чисельними ушкодженнями. Які причини можете назвати, що стають основною причиною ДТП? Головні причини – це маневрування транспортними засобами, тобто порушення правил маневрування, це як і обгін в заборонених місцях, порушенням двійної суцільної лінії, також швидкість, які не враховують на транспортних засобах, свої дистанції, інтервал, а також переїзд, перехресть, які завершують маневр, як водії потім кажуть, які призводять до порушення, тобто світлофора переїжджають неправильно, це, зокрема, на перехресті, і водії в алкогольному сп'янінні. Саме водіння у нетверезому стані, наскільки часто трапляється це порушення на Тернопільщині і призводить до ДТП? На даний момент в області зафіксовано 127 ДТП за участю водіїв, які перебували під час цього в алкогольному сп'янінні чи наркотичному сп'янінні або під лікарськими препаратами. З них були і летальні наслідки, тобто водії, які і пасажири були загиблі, травмовані. Це великий є відсоток на даний момент. Також поліцейськими було зафіксовано на даний момент 487, якщо не помиляюся, водіїв в алкогольному сп'янінні. Це, зокрема, як і по міжнародних трасах, так і в місті Тернополі. І розкажіть, будь ласка, про відповідальність саме за водіння у нетверезому стані. Тобто, які маємо штрафи і чи зупиняє це водіїв? Що каже статистика? Статистика каже, що порівняно з минулим роком по Україні загальній, тобто поліцейськими було багато вжито заходів, і ми ще більше, порівняно з минулим роком, хоча штрафи підвищилися, виявляємо порушників, які на підпитку. Відповідальність в них штраф на даний момент за статтею 130 частини 1 становить 10 200 гривень позбавлення на рік. За частиною 2 в нас 20 400 гривень позбавлення до 3 років кермування. І за частиною 3 в нас 40 800, це вже позбавлення на 10 років і, відповідно, штраф. А чи часто трапляються порушення, зокрема водіння у нетверезому стані, коли порушник допускає це не вперше? Так, дійсно є, правда, менше, ніж загальна приблизна цифра, якщо по частині 2 приблизно десь коло 30 було правопорушення. Також є частина 4, коли водії здійснюють або ДТП, або якісь порушення, і після того вживають також алкоголь. Це є теж також за це відповідальність. Водіння у стані наркотичного сп'яніння. Чи це трапляється наразі на Тернопільщині? Так, дійсно трапляється. На даний момент було і з маршрутним автомобілем зафіксовано. Під час профілактичних заходів під умовною назвою «перевізник» водія тролейбуса було
зупинено було, видно чітко явні ознаки наркотичного сп'яніння. Під час такого було йому запропоновано прийти в медичний заклад, в якому через деякий час було дійсно підтверджено, що водій перебуває в наркотичному сп'янінні, і відповідно були складені медичні матеріали. Що безпосередньо робить патрульна поліція Тернопільщини, щоб зменшити кількість тих, хто сідає за кермо у нетверезому стані або ж у стані наркотичного сп'яніння? Зокрема, профілактичні заходи – це як і по ДТП, так і по алкогольному сп'янінню. Ми відпрацьовуємо, тобто, як всі знають, що ми маємо декілька причин, як то кажуть, зупинки транспортного засобу. Є виклики 102 про те, що водій себе неадекватно водить, є порушення правил дорожнього руху, зупиняють, тобто, більш де є ймовірність того десь під нічними клубами, там, закладами різними, патрульні дивляться, вільний від цього, як то кажуть, час, де викликів немає, приділяють увагу таким водіям, зупиняють, перевіряють і таким чином профілактують. Тож я хочу, щоб ви ще раз наголосили, яка наразі тенденція щодо кількості тих, які сідають за кермо у стані нетверезому? На нетверезому стані на даний момент патрульної поліції в Тернопільській області було виявлено 486 правопорушників, які перебували в алкогольному сп'янінні чи наркотичному. Цифра більша є чи зменшується? Цифра, на жаль, більше, порівняно з іншим роком. Які причини ДТП зі смертельними наслідками? Ми підготували графіку, я попрошу режисера дати нам можливість подивитися. І ми бачимо, що однією з причин і на першому місці є перевищення швидкості. Що з цього приводу можете сказати? Перевищення швидкості на даний момент патрульною, як і національною поліцією, діє закон. Але як для нас, поки ми не маємо чим вимірювати, тобто немає ще тих приладів. На даний момент це питання вирішується в керівництвом національної поліції, також і міністерством. Як дадуть нам, ми будемо працювати. Але якщо ми бачимо, що дійсно є перевищення швидкості водієм, ми зупиняємо, проводимо профілактичні бесіди, щоб вони не порушували, щоб вони поводили себе нормально на дорозі або не зухвало їздили. Яким чином ви взагалі виявляєте, що швидкість перевищена? На даний момент ми виявляємо, що людина керує і на спідометрі. Тобто, своїм службовим автомобілем, якщо ми бачимо, їдемо по місту Тернополі на спідометрі 50, а його обігнали і швидко, то таким чином на даний момент поки що так. Інших приладів у нас на даний момент, на жаль, немає. А чи прогнози є? Чи відомо, коли буде працювати система відеофіксації? Згодом. Поки що так, тільки відомо, що згодом. Так, не кажуть, тобто, чи це буде в другій половині, чи це буде на початку 19-го, тобто я вам, на жаль, не можу сказати. В сюжеті попередньо ми побачили, як у ДТП потрапила карета швидкої допомоги. Хочу, щоб ви розказали більше про цю ДТП, оскільки там 5 автомобілів взяли участь в цьому ДТП. Розкажіть. Карета швидкої їхала на проблискових маячках синього кольору. Вона їхала на забороняючий сигнал світлофора червоний. З прилеглої території виїжджав автомобіль, який не пропустив швидку карету, на жаль. Але з інформацією нашої, карета швидкої допомоги не їхала із звуковими сигналами. І відповідно було також складено на неї, тобто було зіткнення, там було 3-4 зіткнення. 5 автомобілів, було відповідно складено 3 адміністративних протоколи по 124 статті, тобто ДТП. Але водії, звертаю увагу, що якщо їде автомобіль на проблискових маячках червоного, синього кольору, вони мають перевагу в русі. Тобто водії повинні надавати перевагу в русі. Проводили експеримент такий на другий день буквально із швидкою допомогою. Один водій лишень не побачив, як керує, тобто їде ззаді швидка допомога з проблисковими маячками, звуковим сигналом.
Йому було на даний момент зауваження даного, тобто в усній формі, не складалися відповідні матеріали, а всі інші зупиняли і брали вправо, призупинялися, надавали рух. Наші кореспонденти підготували сюжет про те, чи пропускають у Тернополі карету швидкої допомоги. Пропоную переглянути. Це об'їзна Тернополя. Водій автомобіля «Москвич» не відреагував на спецсигнал. Пане водій, їде спецмашина з сиреною, з маячками. Чому не пропускаєте? Але я не маю куди діти справа. Як не мати куди дітися? З автобусі. Біля вас права сторона вільна. Ні, ну це автобус у мене, автобус що, переді мною, ну час писав, я на праву сторону буду повернути. На той момент автобуса вже не було з боку, розумієте? Там машина тут. Ви ж не реагуєте зразу, ви маєте завчасно відреагувати, ми ж їдемо від Білого замку, у вас є купа часу, щоб зреагувати. Скажіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний на транспортний засіб і страховий поліс. Тернополянин Орест Барський показує документи на авто. Автобусу я не мав куди дітися. Але ніколи не попадали в такі випадки? Ніколи. Крім того штрафу, є... Водія віддали усне попередження. За словами патрульного поліцейського Віталія Сушко, штраф за таке порушення – 510 гривень. Права машина... Має вишну мовець. Ігор Придун працює водієм швидкої допомоги рік. Буквально на днях вернувся, я трошки був в Європі. Там, як швидка їде, то святе. Машини стають, з'їжджають з дороги на бордюри, і це там значно більше розуміння, відповідальність за те, що не дають проїзду транспортним засобам, які мають якісь екстрені виклики. Хочу поставити ще таке питання. У які дні, періоди трапляється найчастіше аварії? Найчастіше аварії трапляється на даний момент по аналізу аварійності в нас це в середу. І ДТП з травмованими це у нас в суботу. Період часу з безпотерпілих це в середу 13.00, обідній час, тобто люди їдуть на обід. А з травмованими це у нас п'ятниця 21.00. Тобто ви визначили вже конкретно суботи. Такі дні, які дуже велика ймовірність, що саме станеться ДТП? Порівняно є відповідні участки дороги, де найбільше трапляється ДТП за участю транспортних засобів. Ми робимо аналіз відповідно кількість ДТП, кількість травмованими, кількість постраждалими, кількість загинутих і також з часу, по якого трапляється, на яких ділянках участки дороги і по днях. І відповідно таким чином ми виставляємо туди допоміжні екіпажі, які або стоять, регулюють рух, або просто превентивно зупиняються на вільній ділянці дороги і стежить за рухом. Тобто трошки водіїв це дисциплінує і таким чином, як ми бачимо, за останні 2 місяці у нас пішло зниження по даних участках дороги. А які ділянки у Тернополі та області найбільш небезпечні? Найбільш небезпечні в нас це є дамба, яка, тобто переїзд по Руській на Дружбу, також Руська замкова вулиця, де є дуже найбільш скупчення транспортних засобів. Також в нас Бандери вулиця, Тарнавського перехрестя, Бандери і вулиця Клінічна, перехрестя Будного Лучаківського, Злуки. От, також на трасах міжнародного національного значення це в нас найчастіше трапляється ДТП, як село Озерна, де пішохідний перехід. Ми на даний момент
направляли всі запити в різні служби для того, щоб там облаштували нормальний пішохідний перехід. З освітленням, світлофором ми цього трошки добилися. І ми маємо на даний момент зниження, знову ж таки, росту аварійності. Також по Миколонецькій виїзд з Великої Березовиці, там є поворот. Також є аварійність і різні ділянки, де, зокрема, підйоми і спуски, повороти, де водії, які їдуть там з швидкістю 20-30 км, водії нехтують цим і таким чином обганяють, і є порушення. Що порадити водіям, враховуючи от небезпечні дні, середа і субота, які ви назвали, а також небезпечні ділянки? Як вберегти себе і інших на дорогах? Насамперед потрібно бути максимально уважними на всіх ділянках дороги. Зокрема, це і бути уважним, не користуватися мобільними засобами, бути пристебнутими, дивитися за зміною руху транспортних засобів інших, чи не вибіг пішохід, чи дивитися за знаками також. В темну пору бути дуже уважним, бути виспаним, бо дуже часто ДТП, які з травмованими, водії або засинають, або десь неуважні, десь з'їжджають, або в кювет перекидання і так далі. Така в нас сумна статистика. Я хочу ще звернути увагу на ці дні, які ви назвали середа і субота, небезпечні, тобто коли трапляється найбільше аварій. Це в Тернопільській області. Чи ви цікавилися, дізнавалися, можливо, які причини саме таких днів? Причини – це зіткнення, тобто люди, які насамперед, якщо ДТП без потерпілих, взяти середа 13.00 – це зіткнення. Тобто люди, які керують, вони не враховують безпечного інтервалу дистанції, таким чином десь кудись спішать. А чому зіткнення відбувається саме в середу, в 13-й? Зіткнення відбувається в інші дні також, але просто найчастіше – це… Такий у нас день середа, не знаю чому. Також, і, як показує аналіз, це в нас субота 21.00. Люди ДТП з потерпілими, тобто найбільший відсоток і травмованих, і загиблих в даний період часу. Тобто більш, це незалежно, чи середа, чи субота, чи це п'ятниця, потрібно завжди керувати транспортним засобом відповідально, не на підпитку. І буде все в порядку. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівником патрульної поліції Тернопільщини Богданом Шевчуком. До зустрічі в ефірі.